Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. І в минулому відео я анонсував розіграш монетки 10 гривень, ось таких 10 монет. І ви виконали, поставили потрібну кількість лайків. І в цьому відео ми зробимо розіграш. Пряму трансляцію можна дивитися в Instagram. Посилання на нього буде у описі до відео або ви бачите на екрані. А зараз я вам розкажу, де купити монети Україні по найкращій ціні. Дивіться це відео. Поїхали! Найкраща ціна буде у Національного банку. Ми заходимо на сайт, посилання на нього буде у описі до цього відео, офіційний. І тут ми бачимо, що вже додали продукцію монети, які можна замовити. Монети, жетони та іншу продукцію. Я зайшов сьогодні, подивився, що вже є цікаві монетки навіть в ролах 10 гривень, про які я знімав в минулому випуску. Та зараз бачу, що сайт працює у тестовому режимі. Тобто якісь у нас розділи відкриваються і навіть їх можна переглянути, подивитися. Їх артикул тут є, інформація, ціна. Але при реєстрації пише, що якась помилка видається, а якщо я хочу відновити свій минулий обліковий запис, то пише, що такого немає, тобто вам потрібно буде зареєструватись на сайті, але гарна новина, що він вже виставлений, вже тут є продукція, яку можна замовити, навіть дивіться гарно, як виглядає, можна і відео дивитися. Також набори ми бачимо, що є в них в наявності. Але все буде залежати від того, коли це з'явиться, коли він запрацює. Купити. Давайте, я буду вас тримати в курсі. В спільноті ви знайдете інформацію, чи запрацював адекватно цей сайт, чи ні. І перші дізнаєтесь. Тому підписуйтесь на канал. А зараз давайте перейдемо до розіграшу монетки. Запускаємо інстаграм-трансляцію. Друзі, зараз ми виберемо переможця, який отримує 10 монет. Ось цю монетку ТРО 10 гривень. До речі, дуже дякую всім, хто задонатив нам на міномети. Ну, не нам, на офіційному сайті. Ви вибираєте область, куди ви хочете задонатити. І відправляєте свої гроші на міномети. А зараз ми виберемо переможця, який написав коментар та являється підписником каналу «Фартовий колекціонер». Обов'язково, щоб я йому зміг відправити 10 монет. Ми вставляємо... У нас 280 коментарів. Це супер. Ми перевіряємо серед авторів і перевіряємо підписку, що людина підписана на мій канал. Ну що ж, are you ready? Всі готові? Поїхали! Поїхали. Дуже швиденько воно аналізує це відео. І все. Будулай. Попадається вже в обігу. Бачите, такий коментар він залишив. На жаль, не бачу у вас прям своїх відео на каналі, але я вас вітаю, підпишусь на вас, щоб не загубити. Ось наш переможець. Бачимо, що підписаний він на різні канали. І мій канал, і на інші українські канали, навіть на Національний банк України канал підписаний. Підписуйтесь на канал «Фартовий колекціонер». Залишайтесь на зв'язку. Буду проводити. Продовжуємо боротися. Продовжуємо донатити на ЗСУ. Всім вітання. І слава Україні, друзі. Бувайте.